І цими вихідними шахтарі України відзначили своє професійне свято. Урочистості пройшли на Смолінській шахті в Маловисківському районі. У зв'язку із подіями в країні відзначали скромно. Вітати колектив підприємства прийшли очільники області. Найкращим працівникам вручили грамоти і подяки. Окремо відзначили шахтарів, які нині захищають батьківщину у зоні АТО. Їх більше півсотні. Це майбутнє України, це незалежність України, тому що ми знаємо, що практично східно-збагачений комбінат, і директор тут присутній, і шахти, які входять, це практично весь уран, який добувається на Україні, це практично той уран, який йде на атомні наші станції. Тобто ви фактично зараз тримаєте всю енергетику в руках. Шахта – це і для мене моє все, тому що шахта зробила, знову не можу не процитувати вашого директора, от описуючи шахтарів як відповідальних, знову ж таки працелюбних і все ж таки мужніх, мудрих, от всіх цих рис свого характеру я набув саме в шахті, коли працював. Тому для мене це особливе свято.